Авіаудар у Сирії. Літаки розбомбили мечеть. Загинуло 42 людини, поранених більше як 100. Переважно мирні жителі. Сталося це поблизу міста Атаріб у провінції Алеппо. За даними правозахисників, під час нападу в мечеті було повно вірян, які прийшли на вечірню молитву. В армії США підтвердили, що це вони завдали удару. Але уточнили, ціллю була не мечеть, а розташована поряд база Аль-Каїди.